Український уряд та очільники міст попереджають, що цьогорічний опалюваний сезон буде одним із найскладніших за роки незалежності. На Прикарпатті готують додаткові місця обігріву взимку та радять людям підготуватися до різного розвитку подій. Як перезимувати, коли будуть перебої із газом, електрикою та опаленням, у полі зору нашої програми сьогодні. Газовий шантаж та удари по об'єктах критичної інфраструктури. Ворог робитиме все, аби українці мерзли взимку у своїх оселях. Найоптимістичніший сценарій – зниження температури у домівках під час опалюваного сезону зі звичних 21 градуса до 16-18. Найпесимістичніший – перебої з газом, електрикою та опаленням або навіть повний блекаут міст. Стан готовності до опалюваного сезону в Україні вже понад 80%, кажуть в уряді. Накопичено запаси вугілля, триває закачування газу. Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів. Десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Аби бути напоготові до форс-мажорних ситуацій, фахівці радять мати в оселі альтернативні джерела обігріву та такі речі, як заряджений павербанк, свічки, сірники, запальнички, ліхтарик, радіо, яке працює не від електрики, щоб почути останні новини, продукти швидкого приготування та термос. Треба підготуватися, чи у вас є зарядні пристрої для всіх, там, так, чи у вас ви можете підготувати в плані гарячої води, можливо, навіть, скажімо, туристичної горілки, так, такої, це як варіант. Подумайте про те, що якщо буде зовсім критична ситуація, опалювати доведеться обігрівати тільки одне приміщення в квартирі чи в будинку. Зосередьтеся на ньому, виберіть, яке це буде, подумайте, як ви це будете робити, як ви будете перекривати, так, ізолювати і тому подібне. Найгірший варіант – це палатка в одному з приміщень. Там буде тепліше, в меншому об'ємі буде легше створити, так, навіть людське тіло просто віддає доволі багато тепла. Тобто це такі вже зовсім апокаліптичні, тим не менш, краще бути готовим і спокійним знати, де ти є, що може бути в найгіршому випадку, що ти будеш робити, та, твій план Б, С і тому подібне, якщо щось стається. Про це треба подумати. Ну, звичайно, мати можливість підігріти воду, де це можливо, так, термос, для того, щоб дітей, можливо, і тому подібне, людей старшого віку, які себе не можуть нормально обійти, про це подумати. Ну, це, мабуть, такі. Ну, згадайте про грілки, звичайні водяні грілки. Це варіанти. Теплий одяг. Температура буде знижена в наших домівках 100%. Ще декілька порад дав жителям Франківської громади її очільник Руслан Марцінків. Запасаємося іноді водою, також електрообігрівачі рекомендую всім купити, тому що важливо розуміти про те, що ворог може бити і по газопостачанню, і по теплопостачанню, по котельнях, тому це теж важливо врахувати. Надзвичайники не рекомендують опалювати квартиру газовою плитою. Є ризик отруїтися чадним газом. І вже прогнозують збільшення кількості пожеж через перевантаження мереж електричними обігрівачами чи кондиціонерами. Перебої з електрикою можуть викликати короткі замикання в мережі, які можуть призвести до пожеж, до загорання електроприладів, через що необхідно подбати про трансформатори, такі напруги, які би стабілізували напругу, покидаючи оселю, відключати живлення, мати справні запобіжники, перевірити електропостачання, а також кожен має мати в себе в оселі декілька вогнегасників, ну і відповідно вміти ними користуватися. Пережити холодну зиму може бути легше у приватному будинку, ніж у квартирі. Але тільки якщо будинок готовий до цього, тобто є пічка з грубою, запаси дров, палива та води. Бачимо, що більше людей все-таки налаштовані на використання твердого палива, отже, необхідно перевірити домоходи, справність печей, справність опалювальних приладів, використовувати тільки дрова і тверде паливо відповідної породи, просушені.
не забувати про притопочні листи, а також під час розпалення печей не використовуватись легко займистими речовинами. Як врятуватися від холоду та утеплити помешкання? Кілька рецептів дає фахівець із енергоефективності Максим Карпаш. Подбайте про штори. Зверніть на них увагу, гардини, тюлі, штори. Бажано, вважається саме енергоефективний спосіб їх підрізати на там 4-5 сантиметрів над батареєю. Якщо вам з питань дизайну, естетики це не підходить, просто їх розтуляйте. Для того, щоб забезпечити все-таки теплообмін, так, нормальну конвекцію теплого повітря, щоб ті батареї максимально віддавали вам помешкання тепло. За батареями треба поставити відбивну плівку. Вона недорога, можна купити, самому встановити. Бажано старатися, щоб кілька сантиметрів було між плівкою оцею відбивною і, звичайно, самою батареєю, внутрішньою поверхнею. Треба це забезпечити. Ну і далі, звичайно, зверніть увагу на вентиляцію. Зверніть увагу на вікна. Вікон сучасних особливо є налаштування зимового і літнього сезону. Там, спеціалісти з вікон знають, там такі ексцентрики встановлюються, вона щільніше прилягає зимою. Прикарпатці не планують мерзнути у багатоповерхівках. Утім, якщо таки доведеться, то розповідають, що робитимуть. Треба тікати за границю і все, і будемо там грітися. А хто не може, то от має. А хто не може, то що? То на фронт знайдуть, там загріють. Ми тут живемо недавно. Ми біженці з Херсона, тому не знаємо, що думати. Як буде, так і буде. Як людям, так і нам. Маємо обігрівач, але якщо не буде вже знайти світло, то навіть не знаю. Думала б хіба, що в село до бабки їхати. Я проживаю в сільській місцевості, заготовлені дрова є, і ще будуть підготовлювати дрова, і будемо палити дровами. Опалюваний сезон в Україні розпочнеться, коли стовпчик термометра впаде нижче за 8 градусів тепла. При цьому температура повітря у житлових приміщеннях взимку буде не меншою, ніж 18 градусів. Медично прийнятно, в плані здоров'я, в плані довгострокових наслідків, навіть для похилого віку людей і дітей. Нижча температура 14-16 – це для сну. Для постійного перебування це все-таки захолодно. У нас відбувається застій, так? Крові, медики краще можуть пояснити, але можуть бути процеси небажані. І от я вже десь коментував, медичний ефект від переохолодження, регулярного переохолодження в Британії оцінений на рівні 20 тисяч смертей надлишкової смертності у рік. Це в Британії, де клімат набагато тепліший, ніж у нас, середньорічний. Ось, тобто треба на це звернути увагу, треба про це думати. І знати, що 18 градусів – це прийнятна, особливо в денний час, це прийнятна температура має бути в житлах. Пережити холодну зиму може бути легше у приватному будинку, ніж у квартирі. Але якщо будинок готовий до цього. Якщо у вас є на прикметі така альтернатива, то це може бути хорошою ідеєю. Якщо ж ні, то їхати кудись та випробовувати долю не варто. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.